Ну, я, як молодший, скажу, це була гра двох настільки старих друзів, що важко згадати людей, які роблять футбол на Черкащині. Ну, гра вийшла, нема нічого гіршого чи кращого, як грати друг проти друга, коли старі друзі грають. Ну, гра вийшла непогана, ми старалися, і суперник хороший. Ну, перемогли мої сьогоднішні опоненти, друзі. Я хочу сказати дуже великі слова вдячності команди «Приморськ» за сьогоднішню гру, що це була дійсно спортивна, чоловіча боротьба, яка хоч завершилася на користь нашої команди. Але я ще раз говорю, що в нас сьогодні саме головне переміг футбол, і глядачі були цим задоволеним. Ще раз хочу сказати спасибо і своїм хлопцям, тому що вони віддалися сьогоднішній перемозі. Команда повернулася на 3-те місце, і я думаю, що останні 2 тури все вирішать долю призових місць в нашому чемпіонаті. Ще раз дякую Безгубій Колі, президенту клубу, моєму другу за гру. Спасибо.